На думку хмельничанки Ольги Паляниці, реконструкція кінотеатру Шевченка необхідна. Це така, напевно, одна з старих будівель нашого міста, якась візитівка, може, Хмельницького. І ходили би в кінотеатр. Кінотеатр визнаний об'єктом культурної спадщини, якому у минулому році виповнилось 80 років, каже виконуюча обов'язки директорки кінотеатру Марина Олійник. Я думаю, що це якраз було поштовхом для того, щоб почати думати про якусь концепцію розвитку для цього приміщення. І реставрації не було вже дуже давно, максимум, що проводилися косметичні ремонти. Ось так зараз виглядає приміщення кінотеатру Шевченка, на яке виділили кошти для реконструкції. Знаходиться зала на другому поверсі та має площу понад 300 квадратних метрів, розповідає директорка. Колись це був другий зал там для демонстрування фільмів, але досить довгий період через погане відвідування кінотеатру, через перестройки, різні події, його закрили і здали в оренду. Після того він зараз не функціонує, це пусте приміщення, і для нього можна от придумати безліч завдань, яке воно може використовувати, бути корисним для громади. Марина Олійник розповідає, що планують створити у цьому приміщенні. Це буде якісне використання площі в центрі, що приверне також і до самої споруди, і до самого кінотеатру, від чого він буде функціонувати краще. Це буде... Можливо, можна його назвати як арт-простір чи мистецький простір, там, де буде різного роду зібрання чи якісь зустрічі. Цього року у планах і реконструкція сходів позаду кінотеатра зі сторони парку Шевченка, додає Марина Олійник. Їх мають відновити в первісному вигляді, вони мають... досить гарний вигляд, якби були справні, але, на жаль, ця зима була морозна, і вона трошечки потрощила, їх там попадали більшість колон. Це поточний ремонт сходів, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, та додає, що зараз працюють з проектантами. Це, власне, ті кошти, які дадуть нам змогу зараз усунути аварійну ситуацію з сходами в задній частині фасаду. Оскільки вони є аварійними, ми попросили, і це, скажімо, там найближчими місяцями буде вирішене питання. На розробку науково-проектної документації для реставрації приміщення кінотеатру Шевченка виділили 100 тисяч гривень, додає Артем Ромасюков, та пояснює, для чого зараз виготовляти документацію. Держава сьогодні відкриває програму фінансування центрів креативної індустрії, а свого часу Агенцією розвитку міста Хмельницького була розроблена концепція кінотеатру Шевченка як, скажімо, такого громадського простору, де відповідно будуть і хаби, і простори для IT-роботи і так далі. І на сьогодні ми бачимо, що та концепція близька до тої, яку фінансує сьогодні держава. Але для того, аби подати заявку і отримати державні кошти, ми маємо мати проектно-кошторисну документацію. Звичайно ж, і експертизу. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.